На виставці представлено понад 200 марок та 30 конвертів, присвячених Роману Шухевичу та визвольній боротьбі Української повстанської армії. Тернопільський історик Василь Штокола, який збирав колекцію близько 30 років, розповідає про одну з марок. На першій марці зображено село Бишке і постать Романа Шухевича, який в цьому селі 2 роки перебував всією боротьбою воюючої України в часи найважливіших подій, коли розгорталася Друга світова війна. І в селі є церква Святої Покрови, це дуже патріотичне село, і образ Матері Божої над селом в образі Покрови, він, власне, є, як би сказати, атрибут. Марка нашого художника Володимира Окрутного – дуже вдалий портрет Романа Шухевича, бо Шухевича потрібно вміти малювати. Василь Штокало каже, присвятив виставку Роману Шухевичу, бо у селі Бишки на Тернопільщині у 1943-45 роках була розташована штаб-квартира Української повстанської армії, головним командиром якої він був. Бишки – столиця воюючої України. Тут 2 роки Роман Шухевич керував найтяжчою боротьбою від 43 по 1945 роки. Більше того, тоді Роман Шухевич на Тернопілля приходив як на свій, як би то сказати, терен, в якому він вже тримав запілля, коли були інші квартири. Директор Бишківського музею національно-визвольної боротьби Надія Гайдук, оглянувши виставку, сказала: «Я би хотіла, щоб така виставка була в нашому рідному селі Бишки, для того, щоб діти могли більше знати про Романа Шухевича». Директор Тернопільського художнього музею Ігор Дуда розповів про мету виставки. «Почтові марки, конверти мають цінність як твори мистецтва і як історичні документи, бо вони мають своєю метою якраз популяризувати постать Шухевича, постать наших національних героїв». Більшість представлених філателістичних знаків Василь Штокало отримав у подарунок. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.